9 квітня наприкінці робочого тижня з півсотні працівників Смілянського машинобудівного заводу, озброївшись мітлами та граблями, вийшли на весняну толоку. Треба працювати, щоб красиво було, щоб скоро Пасха. Треба вбирати, щоб була чистота, Пасха впереді. Разом з підлеглими став до прибирання і генеральний директор ПрАТ «Сміламаш». Я вважаю, що це потрібне і правильне мероприятие. Все-таки зима закінчилась, прийшла весна. Надо на прилегающих территориях наводить порядок. Не сидеть и надеяться, что приедут сотрудники коммунальника, которым и так надо отдельное спасибо сказать за то, что они наводят порядок и чистоту в нашем городе. Рассчитывать только на них – это неправильно. Нужно им помогать, содействовать и на таких территориях прилегающих наводить самостоятельно порядок. Мы вот своим коллективом собрались. Я хотел поблагодарить всех, кто принимает в этом участие. Также отдельно хочу поблагодарить Рубановского Константина, который с коллективом спортсменов присоединился к нам. Ну, погода прекрасная, настроение чудесное. Самое главное, что мы все это делаем с удовольствием. Прибрати прилеглу територію вийшли працівники, не задіяні на той час у виробництві. На допомогу заводчанам стала і молодь. Голова громадської організації «Гордість нації» Костянтин Урбановський каже, що у них багато спільних проєктів зі «Сміламаш», тож нині юнаки зі свого боку також вирішили підтримати ініціативу працівників заводу. Такі толоки влаштовувати вкрай необхідно, особливо нашим містянам, тому це є чудовий приклад від колективу «Машбуду» до жителів району «Машбуду», щоб вони впроваджували подібні ініціативи багато частіше і підтримували наше місто в чистоті в цей скрутний час. Тобто ми знаємо, що дуже непростий час зараз, але об'єднуватись потрібно над вирішенням різних проблем. Влаштовувати масштабне прибирання перелеглої території щонайменше двічі на рік стало вже доброю традицією Смілянського машинобудівного заводу, розповідають працівники. Більше громадян ходять, користуються цією територією, щоб воно було красиво, приємно подивитися на нього. Потім перейдемо до благоустрою, до наших приміщень безпосередньо. Ці традиції тягнуться ще із часів Радянського Союзу. Тоді, звісно, було тут набагато більше працівників, тому ця територія обиралася аж до переїзду туди. Ну, зараз, оскільки працівників у нас зменшилось більше, ніж 20 разів, то так стараємося те, що можемо. Міський голова схвально оцінив допомогу машбудівців і закликав інші підприємства Сміли брати з них приклад. Буквально вчора у нас пройшло засідання виконавчого комітету. Вчора буквально закликали підприємства, підприємців, установи і заклади міста долучитися. І сьогодні, проїжджаючи випадково, бачу, що Смілянський машинобудівний завод перший чи один із перших долучився до весняної толоки, до прибирання міста. Хочу подякувати керівнику Смілянського машинобудівного заводу Олександру Сергійовичу, подякувати його колективу, тому що, звичайно, комунальні служби міста працюють, але рук не вистачає. Тому просив би і всіх підприємців брати приємний такий приклад. Душа радується, око також, тому що, ну, як ми бачимо, що дуже багато такого весняного чи осіннього сміття залишилося на зелених зонах і на тротуарах. Тому просив би ще раз долучитися всіх підприємців, мешканців міста до весняної толоки, ну і подякувати Смілянському машинобудівному заводу. Весняна толока триватиме у Смілі аж до кінця травня. Погода, даруючи сонячні дні, сприяє, тож долучитися і зробити рідне місто чистішим зможе кожен.